Добрий вечір, шановні друзі. З вами я, Ігор Семеолос. Ви дивитеся канал Центру Близькосхідних досліджень. Ми поступово, але неухильно наближаємося до першої тисячі підписників, за що ми вам дуже дякуємо. Я, користуючись нагодою, запрошую вас підписуватися на наш канал. До того ж, у нас вже діють інші платформи, скажімо, там подкаст «Дике поле», і ми викладаємо на цей подкаст як матеріали ці ютубів, а також оригінальні записи, оригінальні інтерв'ю, які ми робимо спеціально для подкасту. Отже, підписуйтеся, долучайтеся, будьте з нами, у нас цікаво завжди. А сьогодні я хочу представити вам дуже цікаву і дуже важливу для нас людину. Це Сергій Груменко. Сергій, він історик, кримчанин, автор великої кількості книжок, присвячених як історії Криму, історії України, світової історії. Ну, от серед книжок, які от для мене, наприклад, були, ну, я з задоволенням прочитав, це «Скоропадський Крим», «Забута перемога» про Петра Балбачана, «Крим наш», Сергій цю книгу мені от особисто подарував. Ну, а крім цього, у Сергія ще є дуже така колективна монографія «Історія Криму» та кримсько-татарського народу, тому, очевидно, ми будемо також з Сергієм говорити і про тему кримських татар також. Ну, а сьогодні Сергій, наскільки я так подивився, працює експертом в Українському інституті майбутнього. Правильно, Сергій? Все так? Є правда. Так, так. Ну і от вітаю на нашому каналі, Сергію. Дуже дякую за те, що знайшли час і можливості поспілкуватися з нами, враховуючи всі обставини, в тому числі і обставини, пов'язані зі світлом. Що, вітаю. Вітаю навзаєм. Да. Сергію, я з величезним задоволенням прочитав пост в вашому Фейсбуці, на вашій Фейсбук-сторінці про передумови повномасштабної війни Росії проти України, ну і причини поразки Росії. От ці міркування мене наштовхнули поговорити сьогодні про природу Російської імперії, про імперіалізм російський, да? Там багато в цьому пості йдеться про імперіалізм. І от нещодавно наші колеги Володимир Ярмоленко і Тетяна Угаркова, вони співавтори такого дуже дуже відомого подкасту «Культподкаст», от вони якраз, Володимир, от, говорячи про Російську імперію, а взагалі просто про відмінності між імперією і республікою, він дуже навів, як на мене, дуже дуже правильний такий правильну таку, скажімо, зум на все це діло. От він каже, що імперія, вона має столицю, має центр, але не має кордонів. Натомість республіка завжди має кордони, але не завжди має центр. Да? Тобто центри може бути декілька і тому подібне. От чи погоджуєшся ти з таким формулюванням, і чи якраз Російська імперія, вона нагадує саме таке утворення, яке має центр, не має кордонів? Ну, я скажу так, що безумовно республіка має кордони, але чи є в неї центр, чи немає в нього центру, це є питання насправді до обговорення, тому що наявність однієї чітко визначеної столиці радше залежить від історичного контексту. Наприклад, в Римській Республіці центр був, і ніхто не поставить під сумнів наявність столиці в Римі. Натомість бували такі випадки, ну, наприклад, в монархії Карла Великого, коли стабільної столиці не було. Її просто не існувало, і фактично столиця була там, де перебував двір короля Карла Великого. Найчастіше це було в Аахені, і там знаходиться собор, в якому відбувалися потім коронації його наступників. Але це не те саме, що Рим для Римської Республіки.
Тому питання про республіку, власне, і про столицю належить до дискусії. Натомість щодо кордонів, то тут жодних сумнівів навіть не може бути. Імперія відрізняється від республіки тим, що кордонів немає. І Владимир Путін свідомо чи радше несвідомо сказав про це підлітку чи хлопчику, який його запитав, що того, де проходять кордон, де закінчується кордон Росії. Російські кордони ніде не закінчуються. Власне, це те, що становить саму природу імперії. В основі імперії лежить уявлення про універсалізм. В граничному випадку імперія має бути одна єдина на всю планету. Або принаймні на всю відому частину світу. І ми знаємо, як важко і в певною мірою в такій боротьбі відбувалося в ранньому середньовіччі утвердження за якоюсь державою титулу імперії. Це треба, щоб інші столиці знавали, щоб якась попередня імперія або дала згоду, або зникла. Просто так не можна було оголосити себе імперією. Отже, імперія має бути одна, а якщо імперія одна, то значить її кордон не просто ніде не закінчується, будь-яка територія – це просто ще не завойована імперією земля. Але імперія має на неї право. І, власне кажучи, ідея, що імперії мають якось між собою домовлятися і встановлювати кордони, вона дуже-дуже пізня. Це ідея приблизно там Венського конгресу 1815 року. До цього періоду кожна імперія претендувала на вселенське панування, починаючи від того самого Риму і закінчуючи Наполеоном. І лише в 1815 року між ними з'являються очерчені кордони і якісь такі більш-менш стабільні правила взаємозв'язку. Російська Федерація теперішня чомусь вирішила, що вона досі живе в 1815 році і може собі дозволити з іншою імперією, зі Сполученими Штатами, домовитися про розподіл кордонів в Європі і виторгувати собі Україну в якості наступної частини для розширення. Ми знаємо, що 21 століття – це не 19-те, росіяни цього не зрозуміли, і, власне, от через це історичне непорозуміння і почалася ця війна. Ну, добре, історичне непорозуміння, росіяни продовжують жити в так би мовити, в епоху імперії, а ментально продовжують жити в епоху імперії. І от ми теж бачимо, як російське суспільство, і це про це ви пишете в своєму пості, хворе там на расизм, шовінізм, взагалі от якби на імперськість. І навіть серед лібералів, от реакції останні, яким бачимо там на поведінку Дощу і все інше, тобто, по суті, вони навіть не розуміють, чому, власне, їх критикують. Тобто вони не бачать причин, вони їх не схоплюють. От в цьому це сенсі, от мені, я згадую того ж самого Лермонтова. А пам'ятаєте, значить, прощання немитая Росія, страна рабов, страна господ, який їде з цієї немитої Росії, з цих мундірів і народу, їде воювати за імперію на Кавказ. От, тобто, з іншого боку, він ненавидить імперію, да? Він ненавидить цей лад, він ненавидить, умовно кажучи, Путіна, тодішнього Путіна. Але разом з тим він готов їхати і вбивати інших за право, за імперію. З імперії. Власне, це стара традиція, Пушкін її так само поділяв, він був з одного боку рішучим противником самовладдя, він написав чудову, насправді геніальну, тут вже вибачайте за це визначення, епіграму, рецензію на історію государства російського Карамзіна, де були такі рядки, в ній ізящество і простота показують нам без всякого пристрастя, необхідність самовласті і прелісті кнута. І ми знаємо, що він пам'ятник собі воздвиг нерукотворний, власне, де йдеться про те, що колись впадуть окови і свобода нас встретить радісно у входу. І ми жодним чином не можемо також заперечувати, що він був до просто мозку кісного імперцем. Власне, варто було лише полякам в 1830 році спробувати визволитися з-під влади Російської імперії. Як він пише такого собі листа
да, до всіх охочих, клівітникам до французів, да, там здається, да, да, ну, там передусім для, да, для французів, тому що Франція це ж тепер оплот свободи, і Франція, типу, за ідеєю має підтримувати поляків, як це було за Наполеона. Ну і плюс французькою мовою розмовляють всі, тому тут якась така конотація до всього просвітницького прошарку в Європі. Это спор славян між собою. От то поляки ставлять, значить, свої знамена над Кремлем, тепер ми пануємо над Варшавою, але ви сюди не лізьте. Це, типу, наша внутрішня справа. І розмірковуючи над цим, як це взагалі можливо, я приходжу до висновку, що автократизм і імперіалізм – це різні хвороби. Їх дуже часто змішують. Вони надзвичайно часто зустрічаються в одній тій самій людині в зв'язці. Але насправді це різні хвороби. Вони викликані різними, хоча й спорідненими вірусами. Це так само, як теперішній коронавірус, він не один в своїй родині. Були до нього і будуть після нього. І людина, яка захворіла на авторитаризм, а потім вилікувалася і стала умовним лібералом, і може ненавидіти тиранію і власне самодержавство, зовсім не обов'язково одужує від хвороби імперіалізму. Вона може бути за свободу тут, зараз, для себе, для своїх близьких, для столиці, для метрополії, але поширювати цю свободу на інших, на підпорядковані народи, тим більше на якихось там заокеанські колонії, абсолютно не обов'язково. І знову ж таки, це непитомо російська хвороба. Треба називати речі своїми іменами. Ми знаємо, що Конституція Сполучених Штатів Америки починається з визнання того, що, точніше так, декларація про незалежність Сполучених Штатів починається з того, що за людьми визнається право на свободу, що всі люди створені рівними, і боротьба, а збройна боротьба за свою свободу – це є невід'ємна частина оцієї свободи і прав людини. А з іншого боку, ми бачимо в Сполучених Штатах цілком офіційне рабство, в тому числі і серед тих, хто підписував цю декларацію. А коли визначалося, вже після того, як Сполучені Штати стали незалежною країною, визначали собі спосіб розподілення квот в федеральному парламенті за кількістю лише одних рабовласників, білих людей чи вільних, чи враховуючи також рабське населення, вирішили рахувати чорношкірих чоловіків за 3/5 від одного білого. Це так званий міссурійський компроміс. Жінок взагалі не рахували. Тобто навіть декларація абсолютної свободи і боротьби з тиранією по всьому світі все одно не означає, що ми будемо для когось іншого, в даному випадку для чорношкірих, ті самі правила застосовувати. І різниця насправді, але тут немає релятивізму, різниця між російським теперішнім народом і тодішнім американським полягає в тому, що американці пройшли свій шлях деімперіалізації. Вони спочатку визнали рабство негідним і заборонили його під час після громадянської війни, і власне це приблизно той час, коли сталося скасування кріпацтва в Росії. Але потім був довгий шлях до переосмислення громадянських прав, і в 64-65 роках 20-го століття власне період сегрегації в Сполучених Штатах закінчився. І Сполучені Штати стали такими, які ми знаємо сьогодні. Борцями за свободу всередині країни і по всьому світу. А Росія цей останній крок так і не зробила. Вона формально заборонила рабство, але імперіалізму свого вона так себе і не вижила. І зрештою, що після 17-го року, що після 91-го року, після коротких відтинків такого ліберально-демократичного устрою, знову все поверталося на імперські рейки. Да, от я якраз коли готувався до сьогоднішнього ефіру, от звернув увагу і пам'ятав цю історію з кейсом Герцена, да, от інше повстання, польське повстання, яке відбувалося вже в 60-х роках 19-го сторіччя, де дуже мало російських лібералів насправді підтримали польське повстання, а переважна більшість російських лібералів вітали придушення польського повстання, і ця дискусія от тоді,
здається, в перший раз стала такою публічною, власне, що має робити ліберал для того, щоб, ну, скажімо, зробити вільним свою країну. Да? І от лише маленька жменька російських лібералів на чолі з Герценем, вона от виступила тоді в підтримку польського повстання. І от теж в контексті сказаного про деімперіалізацію, тут як не згадати про історію з Францією, да, французьким Алжиром так званим, да, коли французи після Другої світової війни в 60-х роках вели виснажливу війну з алжирцями, які боролися за звільнення. І от у мене на думку спадають там історії про французьких там десантників, французьких військових, які заплямували себе там геноцидом алжирців, але при тому, при всьому, вони були героями Другої світової війни, і вони так само боролися проти нацистів за свободу Франції. Тобто це одне іншого не заважає. І це звільнення, тобто тут в даному випадку виникнення вільного Алжиру, тобто коли де Голль прийняв таке рішення, і в результаті чого пала Четверта Республіка, воно стало таким холодним душем для для французьких імперіалістів і, по суті, завершило імперіалістичний період існування і Франції як імперії. Да? Тут теж власне, дуже... Франція. Треба ж розуміти, що Франція, для Франції це була не перша програна війна. У нас спочатку Індокитай ще, свої володіння в Індокитаї після 45-го року і також невдало, і в 54-му була змушена забратися звідти. І потім вже Сполучені Штати вступили у В'єтнамську війну. А французи, зрештою, і це також треба називати речі своїми іменами, вони з мілітарної точки зору перемогли збройний рух в Алжирі. Вони контролювали більшу частину території Алжиру на той момент, коли війна припинилася. Власне, це в середині французького суспільства під час цієї війни дозрів такий консенсус, що не треба воювати. Не треба воювати, давайте вже ми їх відпустимо, повернемося назад до Франції і якось будемо пробувати будувати своє життя інакше. Подібно до того, як в Сполучених Штатах спочатку вибухнула масова така антивоєнна діяльність, антивоєнний рух. А не те, щоб там Сполучені Штати спочатку програли війну у В'єтнамі. Натомість в Росії такий шанс був, ну, я не знаю навіть, коли він був. Росія спочатку програла японську війну в 1905 році, а потім в ній сталася революція. Росія спочатку була змушена вийти з Афганістану, а вже потім розвалився Радянський Союз. У росіян поки що немає от того внутрішнього розуміння того, що імперія – це зло. Є, певно, я думаю, що як був Герцен, так само є зараз росіяни, які розуміють, що імперіалізм – це шлях в нікуди, але поки що їх мало, їхні голоса не чути. Всередині Росії за саме слово «війна» можна отримати 30 тисяч рублів штрафу або сісти на 8,5 років. Тому як я ми ще, не можемо сказати точно, скільки там і як воно там, це антиімперіалістичне уявлення про Росію розвивається. Але те, що воно не домінує, це, на жаль, абсолютно правда. Так, це правда. Далі, знов-таки, йдемо по тексту, який ви написали. Там є такий дуже важливий пасаж про насильство. Да? Насильство як такий один із головних драйверів російського життя. Ну от, а я спробую розширити, тому що насильство, воно має такі різні відгалуження, тобто це і структурне насильство, і пряме насильство, і культурне насильство. І от складається враження, що от наяв всі ці три компоненти – це єдине, що, власне, тримає російське суспільство докупи і... В іншому випадку, якщо там прибрати компонент насильства або прямого, або хоч бодай прямого насильства, да, то все це зруйнується. І протилежна частина, так би мовити, цього насильства полягає в тому, що російське суспільство, яке перебуває всередині, так би мовити, цього насильства, воно використовує агресію по відношенню до інших, да, як компенсаторну таку поведінку. Як ви думаєте?
Що з цим робити? Я написав про це колись спеціальний окремий пост і проілюстрував його картинкою. Не я автор, на жаль, до моїх талантів не належить вміння малювати скетчі. Там дорослий чоловік кричить на жінку, жінка кричить на дитину, а дитина молотком б'є по іграшці. І, власне, я тоді зробив підпис «Путін, Росія, росіяни» і, власне, під іграшкою «Україна». Тому російське домашнє насильство – це, ну, реально та сама скрепа, яка триває з, я навіть не знаю, абсолютно з дописемних часів, можливо ще і до монголів. Насильство, умовно кажучи, там батька родини над чадами і домочадцями, це було абсолютно зрозуміло, абсолютно прийнятно, і що найгірше, культивувалося російською владою. Тому що мати справу з індивідами було важкувато, і до самого Петра І в Росії не існувало індивідуального оподаткування. В Росії всі податки, тягла, зобов'язання, рекрутські набори навіть пізніше, покладалися на общини. І в результаті община розпоряджалася життям і смертю своїх членів в буквальному сенсі. І землею, і долею, і не можна було просто так поїхати з общини, і одружитися навіть без дозволу міру було неможливо. Потім за Петра І він придумав індивідуальні податки, подушні, але решта податків і рекрутська служба так і залишалися до самих великих реформ Олександра ІІ, залишалися за общиною. І навіть після того, як почалася оця повинність загальновоєнна, все одно землями розпоряджався мір. Столипін намагався зламати цю структуру і не зламав. Коротше кажучи, тисячу років в Росії індивідуальні свободи залежали, грубо кажучи, від сходу селян, якому домінували старіші, ну не те, щоб багатші, але сильніші чоловіки, які мали тиранічну владу над своїми жінками і дітьми і молодшими членами родини. І це культивувалося і заохочувалося владою через економічні причини. І в результаті за тисячу років склався оцей культ, коли справжній мужик – це той, хто п'є багато і не п'яніє, і застосовує насильство направо і наліво. Не хочу сказати, що в інших країнах і культурах такого не було, але доросло до теперішнього масштабу і нинішніх часів в Росії так, як ніде в інших частинах світу. Можливо, десь там в Південній Азії ще гірша ситуація, але якщо ми порівнюємо з Європою, то рівень насильства домашнього і взагалі насильства внутрішньодержавного в Росії на першому місці. В Росії вдвічі більше убивств на тисячу населення, ніж в Європі, в найгірших європейських країнах за цим показником. І, звісно, це все не може просто так минутися. Домашнє насильство транслюється в школи, в тотальні інститути типу армії і в'язниці. Я не хочу сказати, що українська в'язниця – це там рай на землі. І очевидно, що з того, що ми бачимо в голівудських фільмах, сидіти у в'язниці в Америці теж не сахар. Але те, з яким садизмом, абсолютно відвертим садизмом так ставляться працівники всім до ув'язнених в Росії, ну, це реально просто кінець середньовіччя, початок раннього нового часу в Європі. Це не просто знущання, це катування в прямому сенсі цього слова. І це не поодинокі випадки, це не ексцеси виконавців на місцях. Ми точно знаємо, що це цілеспрямована політика в червоних зонах, і власне, і абсолютно зрозуміло, що такі люди, вийшовши на волю, назавжди залишаються травмованими. В лікарнях, що в радянських, що в теперішніх російських, зберігається оце відверто зневажливе ставлення до пацієнтів. З одного боку, ну, не те, щоб там тільки культура винувата, але і через те, що лікарів мало, і медсестер мало. В Росії є проблема з нестачею медицинського складу робітників. На кожного
пацієнта припадає менше часу і, відповідно, менше уваги. І це і школи, в'язниці, армія ніде в Європі, в Україні, в принципі, таке собі не можна було уявити, скільки щорічно трупів новобранців російських привозять з російської армії після знущань їхніх співслуживців. Ну да, і ми пам'ятаємо цю історію, там особливо раніше ці розстріли. Щорічно таке відбувається. В Україні спроба замовчати насильство в відділках поліції з Ігорем Індилом чи з Оксаною Макар призводили до суспільних виступів. В Росії це настільки стало нормою, що ніхто і не шевелиться. Спроба, я собі в принципі не уявляю, щоб в Україні дійшло до такого масового внутрішнього насильства, і ніхто з того, ну, принаймні не вийшов би на акції протесту. А Росія велика і при тому дуже атомізована. Умріти сьогодні, я завтра. Певно, що відсоток тих, хто сидів і охороняв в Росії, більше, ніж в Україні. Коротше кажучи, внутрішнє насильство – це є настільки потужний драйвер розвитку російської культури, що вони не можуть його не транслювати назовні. І коли вони зі зброєю в руках дориваються до беззахисного цивільного населення, не тільки в Росії, не тільки в Україні, в Росії в чеченській війні було так само. Як тільки вони дориваються до беззахисних цивілів, починається насильство. І є велике в мене сподівання на закон вселенської карми, що коли нарешті імперіалістична війна перетвориться на громадянську, як заповідав дідусь Ленін, то російське цивільне населення вповні відчує на собі, що це таке, і як воно бути під тиском оцих озброєних психопатів. А, і ще один дуже показовий приклад, що в Росії щорічно, майже щорічно відбувається ідентична історія з насильством. До поліції телефонує дівчина або її батьки, кажуть, що вона зазнає переслідувань, в міліції відповідають щось на кшталт «от уб'ють, тоді приходіть». За деякий час дівчину реально вбивають, і тільки після того її вбивцю затримують. Майже кожного року за ідентичним сценарієм. В Україні, здається, лише один раз було щось подібне, і після суспільного резонансу вбивці були засуджені, і такого не повторювалося. А в Росії через це... Ну, через циклічність цього явища можна говорити, що це вже системна проблема. Російська поліція – це інструмент репресій проти російського населення, аж ніяк не інструмент захисту. Ну, тоді... от таке насильство, воно не може не впливати на те, як росіяни поводяться за кордоном. Ну, дивися, а тоді виходить, що... А взагалі можливість одужання від цього, ну, вона дуже примарна, да? Тобто, ну, станом на зараз для російського суспільства одужати від насильства, да? Від цієї культури насильства. Да? От як вийти з цього? Очевидно, що тут непросто буде. Я не кажу, що воно неможливо. Зрештою, поштиві німецькі бюргери да, до речі, хороший в 50-х роках влаштовували такі речі, від яких сьогодні волосся дибки стає. Це ж не всі як один були там садисти, психопати, охоронці в Аушвіці і члени Айнзацкоманд на території України. Ні, звичайні німці, які просто виконували накази чи щось подібне. І зрештою 25 років знадобилося інтенсивної терапії юридичної, економічної, потім культурної, для того, щоб німці, вже нове покоління німців, все переусвідомило і почало будувати якось по-іншому. З Росією буде набагато складніше, але теоретично можливо. Проблема лише в тому, що поки що немає ефективного інструменту на сьогоднішній день, який дозволив би це реалізувати. Тому що західний світ надзвичайно обережно, якщо не сказати з нехіттю, ставиться до цієї ідеї, до ідеї силового
навернення Росії на путь істини. Так, так, да. От ще хочу спитати, і ми, і до 14-го року, ну, і зрозуміло, що ви, живучи в Криму, а ми багато працюючи в Криму, стикалися з кримчанами, да, як спільнотою. От як можна охарактеризувати кримчан, от наскільки вони подібні по паттернах до росіян, чи відмінні? От що тут можна сказати? Ну, зрозуміло, тут що з ними відбувається зараз, до певної міри, якщо є якась інформація? Ой, це складне питання. Тому що якщо ми говоримо про кримчан, треба розуміти, що ми говоримо переважно про російськомовних кримчан. Так, так, звісно. Переважно походженням з Росії або з російських родин. І таких, які не мають, які не походять з України. Скільки таких саме, власне, ну, за переписом останнім 2001 року 68% визначили себе як етнічних росіян. Я думаю, що треба там збільшити десь відсотків до 80, враховуючи тих українців, які денаціоналізувалися і влилися до цієї спільноти. Але те, що кримчани не росіяни, це було зрозуміло абсолютно кожному росіянину, хто приїжджав хоч раз в Крим. Тому що кримчани жили не так сподіваннями на Росію і не так уявленнями про Росію чи спогадами про Росію. Тобто вони про імперію, уявленнями про імперію, так? Да? Вони були совки. Угу. Можливо, не найгірші совки на світі, не найагресивніші. Можливо, в них навіть за 20 років розвилися певні людські риси, загально такі європейські, українські. Вони змирилися з тим, що Росія окрема країна. Вони почали більше дивитися там загальноукраїнського телебачення. Дехто з них повиїжджав навіть до Європи. А найважливіше, вони впитали в себе, всмоктали культуру мітингів і акцій протесту. Цього всього не було в Росії. Не було доволі довго, і власне, кримчани сподівалися, що росіяни повернуть їм той пізній Радянський Союз, за яким всі вони в Криму ностальгували. Угу. А росіяни, натомість, показуючи по телевізору картинки Радянського Союзу, принесли справжню Росію, справжню периферійну Росію. Це насильство і не тільки периферійну, а ще й Кавказ вони привезли. Ну, це окрема історія. Почнімо з найголовнішого. З того, що Росія – бідна країна, всупереч тому, що росіяни заявляють про себе. Всупереч якимось захмарним показникам ВВП від Світового банку чи від російського Росстату. Це все фігня на постному маслі. Росія бідна, дуже бідна країна. Все багатство в Росії зосереджено в Москві, меншою мірою в Петербурзі і ще там в кількох містах-мільйонниках. Поза тим всім Росія надзвичайно бідна країна. Середнє російське село набагато бідніше за середнє українське. І найважливіший показник цього – це газифікація. Росія – одна реально з найбільших країн за запасами газу природнього. І при тому стільки, скільки в Росії не газифіковано сіл, скільки в неї немає там теплих туалетів в помешканнях, вона за цими сумними показниками вона на перших місцях в світі. Ми знаємо, в останній тиждень, останні півтора тижні, в Росії вже під десяток вибухів в приватних малоповерхових будинках переважно вибухають газові балони. Тому угу. що навіть нікому до голови не приходить, що можна газифікувати власне населення, а не будувати там ще одну нитку Північного потоку. Тобто Росія заливала грошима Крим. Я знаю це з історій тих моїх колишніх друзів і однокласників, які залишилися. В 2014 році Росія справді там думала вибудувати вітрину, заливала грошима, давала так звані підйомні. І за рахунок цього всього складалося враження, що от в Росії почало краще життя, ніж було в Україні. І в 2014 році, на жаль, багато хто з тих, хто був нейтрально налаштований, схилився на бік російських грошей.
А після 15-го року починається закінчення цієї епохи. Більше ніяких підйомних немає, вітрина не збудована, економічні санкції не зняті, а навпаки лише посилилися. Їздити за кордон важко, води немає, і починається стагнація. Починається стагнація Кримського півострова і населення Криму. Ціни ростуть, а доходи ні. І я відносно нещодавно, буквально там, можливо, кілька тижнів тому, скаржилася одна моя колишня однокурсниця, що яка повернулася з Підмосков'я. Каже, що ціни вже це не те, щоб там пропагандистська акція, але реально ціни наближаються до тих, які там на околицях Москви, при тому, що в 3-4 рази менше грошей кримчани середні отримує. І це є таким, ну, це не те, щоб там викликає розчарування, але те, що російська влада на півострові вже не стільки і не тільки спирається на міф про Росію, а більше на багнети і на кийки ФСБ, це стає все більш очевидним. І як колись правильно сказав Паша Казарін, що владу реальну в Криму здобуде той, хто буде роздавати хліб колись з машин населенню. Я сподіваюся, і все до того йде, що це українські вояки будуть роздавати кримчанам хліб з машин. Я теж на це сподіваюся, і взагалі от кримчани потрапили в ситуацію так званої демоверсії, да, от історії про пекло і демоверсію, да, коли там людина потрапила до пекла і бачила, якби, такі всякі вольнощі і цікавинки, а потім, коли от врешті туди потрапила, опинилася абсолютно інша ситуація. Не плутайте демоверсію, власне, з реальністю. А останнє, ми вже десь приблизно 38 хвилин в ефірі. Останнє на сьогодні питання. Багато займалися історією кримсько-татарського народу. Ну і от в зв'язку з тим, що ми всі очікуємо звільнення Криму, і це, очевидно, відбудеться вже наступному році. Дискусія доволі активна зараз існує про кримсько-татарську автономію. Да? Тобто тут... От яке, на вашу думку, перспективи, власне, цієї кримсько-татарської автономії, і от як ви собі уявляєте вирішення кримсько-татарського питання, якщо от, на вашу думку, воно існує? От, власне, через те, що я дуже багато років цим займаюся, я поки що не маю жодного уявлення про вирішення цієї проблеми. Тому що сказати, що Криму потрібна автономія, уточнити, що це буде кримсько-татарська національна автономія, це те, що ми почули ще в 2014 році. В 2014-2015 році ця дискусія починалася. Потім нас годували обіцянками, що ось-ось вже зібралася комісія для внесення змін до Конституції. Ось-ось уже має бути винесений проєкт. Вже колеги з Інституту чорноморських досліджень представляють свою альтернативну версію майбутньої Кримської Конституції. І ми всі в очікуванні того, щоб почати дискусію по суті, а дискусія по суті не починається. От весь 18-19 рік абсолютно змарновані. Вже є рамковий закон про корінні народи, є визнання кримсько-татарського народу корінним і депортація як геноциду, а дискусії по суті, як має бути влаштований Крим після визволення, немає. І тут це одна сторона проблема, а інша сторона – немає закону, який би відділяв справжніх колаборантів від випадкових попутників. Всіх не посадиш за державну зраду. Потрібно окремо карати тих, хто підбурював до здійснення злочину окупації, його виправдовувати. Цього також немає, і в результаті кримчани не знають, чого їм чекати. Що завтра буде? Завтра буде щось на кшталт Ірану? Чи навпаки нічого не зміниться? А українське суспільство також цього боїться. Я знаю багатьох цілком притомних українських патріотів, які просто через незнання ситуації переживають, що сьогодні ми дамо кримським татарам автономію, завтра сюди явиться турки і буде Крим турецький замість українського.
Щоб цього всього не було, потрібно нарешті визначитися з компромісом між кримсько-татарським рухом і українською державою. І в 18-му році його не сталося, а в 19-му році настала така різниця. І до 22-го року ми так цього і не зрозуміли. Тому це питання для реальної дискусії. Я хочу, щоб ми побачили хоч якісь документи, якісь конкретні пропозиції, які будуть визначати, ось це буде так, а ось цього так не буде. Тоді можна буде говорити. Зрозуміло. Дуже дякую. Я думаю, що от якраз в наших планах якраз розпочати таку дискусію, але я також погоджуюся з тим, що предметну дискусію можна розпочинати лише при наявності якихось документів, на які можна спиратися і їх обговорювати. А так ми будемо товкстися на полі таких упереджень, різних преференцій, і по великому рахунку далеко не виїдемо. Ну, будемо сподіватися, що, скажімо, динаміка подій, які відбуваються зараз, вона змусить всіх акторів якби діяти більш активно, і цілком можливо, що щось таке найближчим часом виникне, якийсь документ, який ми могли б обговорювати. Сергій, я дуже дякую за час, за таку дуже цікаву і плідну розмову. Читайте Фейсбук. З вас поширення в Фейсбуці, затим підписатися, все таке. Да, звісно. Я скажу, читайте Фейсбук Сергія Громенка, там дуже багато цікавої інформації. Також читайте книжки Сергія Громенка, вони ще продаються, да? Ще щось є, да? Якісь частини тиражів ще є. Хоча Скарпатський мало, Крим пішов на другий наклад. Це дуже. Взагалі, зверніть увагу, як вирішувалося питання Криму під час українських визвольних змагань і існування української держави, особливо Павло Болбочан в тому сенсі дуже цікавий, і що його похід на Крим і як він взяв півострів. Нам це має згодитися найближчим часом. Ну, Сергію, я бажаю всього найкращого. А нашим глядачам я ще раз нагадую, що от підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте наш контент, будьте з нами. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!